Богдан Решетілов. Прелюдія для фортепіано виконує Богдан Решетілов. Два твори. Еніо Моріконе. Зворотний канон з кінофільму «Закон протилежностей». Аранжування для клавесину та струнних Ігор Саєнко. Ігор Саєнко. Щасливого Різдва. Містер Моріконе. На теми кіномузики Еніо Моріконе та Рюїчі Сакамото з кінофільму «Щасливого Різдва». Містер Лавренсе та Беславні виродки.
Олександр Бакшин. «Зима в Москві». Ожелевиця. Маленька вистава для двох солістів струнних. Солісти. Мирослава Которович, скрипка. Віталій Тишина, віолончель. Пауль Хіндеміт. Соната для альта, соло номер 1, четверта частина. Виконує Віктор Чернявський. Мирослав Скорик. Алегретто. Іван і Марічка. Гуцульський танець «Дитинство». Режисер-постановник Василь Чернявський.